зараз дуже гарно виглядає керія. Вона якраз в повному розпуску. Такий кущ. Такий ярко-жовтого кольору, як розочка. Ось така краса. Тут на фоні туй вона дуже гармонічно виглядає. Гарнюня-гарнюня така. Така ярка-ярка жовта. Красунечка. Гарно виглядає. Тут біля будиночка нашого старенького. Розквітла. Жовта керія. Такі в неї гарні пухнастики. Вони такі м'ягенькі, пухнасті квіточки. Красуня.